Ігри патріотів розпочались з представлення команди. Їх 5. Козачата, Олімпійська надія, Юні Соколята, Крокс, Соколята. Діти одягнуті у спортивну форму 5 різних кольорів. У руках – емблеми команд. Спортивна естафета складається з 3 завдань – спритний та кмітливий, біг по драбинці, попади у ворота. Я бігала стійки і там були фішки. На фішках писало місце, яке треба було знайти. Порекордний Андрій з Тернопільської школи номер 23 щойно завершив естафету «Попади у ворота». Мар'ян Селюк з класичної гімназії разом з командою щойно брав участь в інтелектуальному змаганні. Ми не можемо знайти пази, які потрібні. Ми не можемо їх скласти докупи. Турнір, розповіла організатор змагань Надія Головко, вони проводять уже вчетверте. Цього разу об'єднали спортивні завдання та інтелектуальні з історії культури України. Діти можуть проявити себе у презентації, у спортивних естафетах, а також можуть проявити свої інтелектуальні знання у вікторині. Також різноманітні загадки на історичну тематику, культурну. Вони також не позначають на карті географічні об'єкти, прості, на рівень знання 3 класу, що не виходить за програму навчальну, наприклад, предмету «Я і Україна». Все в межах програми. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини.